відіскоп. Дакар 2015 року завершився перемогою Насер Аль-Атті. Це досвідчений гонщик, який виступає не тільки на Дакарі, але й в чемпіонаті світу з ралі. У нього набагато великий досвід. Він вигравав гонку в 2010 році і після цього продовжив свою співпрацю, почав працювати з командою Міні і знову ж таки з нею переміг в цього року. Суперники в нього були напарники, по-перше, але напарники зіштовхнулися з технічними проблемами. Це Орландо Теранова і Хуан Нані Рома. Хуан Нані Рома минулого року виграв Дакар, багато чому йому пощастило, але цього року на першому етапі він зупинився просто, простояв 6 годин і за допомогою технічки приїхав на фініш, але без жодних шансів на перемогу. Боротьбу на Насеру Аль-Атті намагалися нав'язати Жанель де Вільєрс на Тойоті та Язид Аль-Раджін на ті ж такі Тойоті. Але катарець був настільки професійно приїхав всю гонку, що не віддав своє перше місце від старту до самого фінішу. І тому навіть коли були такі моменти, коли відставання там зводилося до 5 хвилин, він зберігав спокій і впевнено доїхав до чергової перемоги на Дакар. Відіскоп. Спортивне відео.